Итак, в чем полагает моя идея виробництва електроенергії з водоростей? Ось перед вами інкубатор 50-60 літрів, в якому я вирощую водорості. Такий жовтоватий відтінок вони дають, скоріш за все, це ботокок Браун, але точно я не знаю. Я їх виділив із природи. Всі водорості нарощуються, тут я їх нарощую і заливаю в банки. Такі банки з двома електродами. Тут вони в режимі електроліза, вірніше, як електроліт, працюють не менше часу. І звільняються від зайвого кисню, який утворюється в процесі вегетації. Ці клітини повинні виділити кисень, тому що він для них отруйний. Це як побічний продукт. Вони там процеси, я не буду про них казати. І цей кисень, а може і водень також утворюватись, він дає енергію цим електродам, і тут утворюється електричний струм. При цьому я бачу, що електроди будуть мати покриття, але вони не руйнуються. Вони забирають енергію саме клітин. Після чого я ці клітини, щоб вони не випали в осад, я їх зливаю, якщо мені потрібно поновити на новий цикл, і відстаю. Ось я вчора злив ці банки водорості, додав живлення, і вони дуже добре себе почувають. Ну так, як вони там в осаді, це нормально для них. Їх потрібно змішувати, ну, коли водорості вирощують, чи це на бактерії, повинно бути хоча б періодично їх піднімати. Якби в природі вони живуть, коли хвилі ці чи інше. І таким чином у нас круг замкнувся. Або я їх повертаю, до речі, вони, я бачу, оновлюються, в них утворюються нові живі клітини, як не дивно, після електролізу, який, коли вони були як електроліт, близько 6 годин, не менше, а то й більше, і ще й випали в осадок. Таким чином я не трачу електричну енергію зайву на виділення, перекачку через фільтри і не використовую обладнання. Вони самі випадають. А ця вода, водичка, що утворюється, яку я зливаю, вона, крім того, ще має в своєму складі олію. Дуже цінна олія, яку теж можна використовувати.